Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич. Це без цензури на не сензорнет. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні ми поговоримо про найважливіше: про бабки, про бабки, майно, машини, готівку. Ну, оте от все, заради чого, на жаль, переважна частина нинішніх можновладців та й минулих теж в цю владу, власне кажучи, і йшли. Отже, про що йдемо вас? Якщо ви пам'ятаєте, друзі. Кілька місяців тому сталася дуже важлива подія. А, наша влада до останнього не хотіла відкривати майнові декларації, які були не те, щоб вони, вони по перше, були закриті спочатку широкомасштабного вторгнення. А по друге, їх подача була в принципі добровільною. Як ви розумієте, це абсолютно злочинна історія, враховуючи той факт, а, які величезні перестороги є щодо того. Наскільки чесною є представники нинішньої влади, скільки є інформації про різноманітні корупційні дії і так далі. Але, як ви пам'ятаєте, не так давно, по суті, саме позиція українського громадянського суспільства, навіть не наших західних союзників, донорів, друзів, зіграла роль в тому, що Верховна Рада змушена була таки проголосувати за повне відкриття всіх. Декларації ну там все одно є лазейки на тему, що тіпа, якщо там великий секрет, то тоді відкривати можна відкривати. Але по ідеї абсолютно більше чиновників під цей топ-сікрет, який пов'язаний виключно з війною, не потрапляють. От. І тепер, в принципі, треба сказати, що 10 грудня на виконання цього рішення НАЗК відкрило, власне кажучи, єдиний державний реєстр декларацій осіб. І а, е, тепер, по суті, щоб ви розуміли, за новими правилами, щорічні звіти за 2021 і 2022 роки чиновники мають подати відповідно до 31 січня 2024 року за 2021 і до, до, 20, да, і до значить, за 2023 рік до 31 березня наступного року. Ну, ми всі прямо сильно в очікуванні, чого ж ми там побачимо. Але одразу можу сказати, що за ці кілька днів, які ці е, реєстри відкриті, ми вже бачимо дуже цікаві речі е, і дуже промовисті речі, які свідчать от про що: по-перше, про те, що люди, які працюють у нас в уряді, дуже не бідні, е, і вони продовжують під час війни дуже вигідно вкладати гроші, е, віддавати мільйони коштів готівочкою в борг власним. Наприклад, родичам, а найцікавіше навіть на це і найбільш промовстим фактом є те, друзі, що більшість членів уряду, президент Зеленський, топ-чиновників всього офісу президента, майже за виключенням, виключень, тобто Єрмак там і так далі, не подавали. Декларацію добровільно. І тепер ми будемо очікувати, чи будуть вони подавати надалі. Це прям дуже цікава історія. От, по великому рахунку, да, не, не подав свою декларацію Денис Шмигаль, прем'єр-міністр. І, по суті, з його п'яти заступників віце-прем'єрів відвідувався лише один Олександр Кубраков. От. А також декларації подали ще Рустему Умєров, міністр оборони та міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ну, от давайте так вкратце, так, як кажуть, пробіжимося. Ну, по-перше, хочу зазначити, що вже очевидно, що абсолютно більшість всіх тих, найтіх, хто подав ці декларації, що під час війни всі наші чиновники в основному продовжують люто користуватися автівками люкс-класу. Ну, Чого говорити, якщо за 23-й рік в кілька разів зросла кількість проданих елітних автівок в Києві і в Україні? Звичайно. Ми ж не знаємо, чи всі вони належать чиновникам, але Цифри доволі промовисті, де й чесно кажучи, мені цікаво, хто ж зараз собі може дозволити з точки зору навіть планування подібні витрати. Тепер давайте пробіжимося по тому, що вже зараз видно дуже цікаві історії. Отже, друзі, Олександр Кубраков, віце-прем'єр-міністр з відновлення, друзі. Значить, ця прекрасна людиночка у нас досить небідна, само собою. У нього там кілька BMW-шок, x 4 x 7 і так далі. Але, напевно, найцікавіша історія, друзі, те, що там він отримує хорошу зарплату, наприклад, зарплата за основним місцем ти типу, понад мільйон гривень нока ну, і міністр, це ж таке буває. да? В нього там дохід від вкладу банківського ОТП банку. Це той самий Угорський, який типу, спочатку був під санкціями у нас, а потім прийшлося для того, щоб Орбана задобрити, звідти випустити. От. Ну, Мені особисто цікаво, да, ну, от фактично, готівкою за премєр міністра у нього 70 тисяч євро, майже 35 тисяч доларів, на рахунках 12,65 мільйонів гривень і так далі. Але от мене особисто найбільше зацікавило, от що. Отже, згідно декларації, у двадцять році пан Кубраков позичив. Милі Васильівні Кубраковій, ну, так мати його, да? 1,38 мільйонів гривень та 86 тисяч доларів. От, така от дуже цікава історія. Також, наприклад, ця людина позичала цілих 9 майже 10 мільйонів гривень своєму бізнес-партнеру Руслану Крамаренку. Це дуже цікава особистість, яка у нас у 2020 році балотувалася до Київради за списком Медведчуківської партії ОПЗЖ. Отака от от цікава історія у нас з паном Кубраковим. Добре, пан Кулеба, який подав у нас декларації за 2021 і за 2022 рік. Ну, в нього там дійсно є кілька квартир, які давно були придані і так далі. Значить, зазначено, що пані Євгенія Кулеба, його дружина, вже не дружина, вибачте, вони розлучені, яка у нас одна з лідерок партії Слуга народу» в Київраді, придбала в 2021 році Теслу 3 І не вказано, за які саме кошти, тобто і не вказано, скільки вона саме. Коштує, а, ну в принципі, у нього достатньо все скромненько, 42 тисячі євро готівкових коштів та 315 тисяч 628 на банківських рахунках. Тепер пан Уміров, міністр оборони. Він у нас подав декларацію тільки за 22 рік, за 21 не подавав, тому що тоді він був просто народним депутатом. А, значить, він подав цю так би мовити, декларацію, як голова фонду держмайна. Отже, друзі, у нього тут вказано кілька квартир, там кілька компаній, які йому належать. Ну і в принципі машинки у нього такі собі не суперелітні. Hyundai Elantra 14 року, та Ford Explorer. От, ну, в принципі, в нього там є там багато різноманітних прав на різноманітні компанії. То тобто, дуже небідний дядя, теж мільйонер. От власне його дружина з основним місцем роботи в американській компанії Aston Ventures, теж досить мільйонами заробала гроші. Ну, отже, у пана міністра, як він зазначає, 20 тисяч доларів на рахунках і 1,20 мільйонів гривень на банківських розрахунках. Плюс ще в готівці міністр задекларував 218 тисяч 600 гривень та. 5840 доларів. Ну, як бачите, ще у пана Умєрова є ціла квартира в США на 137 квадратних метрів, яка записана на одну з компаній, в якій він має долю власності. От і поки і все, друзі. Знаєте, я ж повторюсь, знаєте, ну окрім того, що пан Купраков у нас під час війни. Мамі десятки тисяч доларів позичає і своєму колезі ОПЗЖшнику, да? Найцікавіше те, що дивіться, не подавав свою декларацію прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І в останній його декларація публікувалася ще за 20-й рік. Так само, давайте перерахуємо тих людей, чиї. Ми дуже очікуємо прямо ці декларації. Прем'єр-перший премєр міністр, міністр економіки Юлія Свіріденко Ірина Віріщук. О, цього ми дуже очікуємо. Михайло Федоров, звичайно, головна надія партії Зеленського майбутньої. Ольга Стефанишна, віце-прем'єр-міністр питань євроінтеграції, Микола Сольський, міністр аграрної політики, який подавав декларацію в останній раз теж тільки за 2020 рік. Правда, впродовж го року чотири рази повідомляв про зміни в майновому стані, отримував якісь там дивіденди. А міністр внутрішніх справ Ігор Кліменко теж не подавав за два роки і зараз не подав Герман Галущенко взагалі не подавав ніколи, хоча він у нас цілий член РНБО. І міністр енергетики. Руслан Стрілець, який у нас з квітня 2022 року є міністром захисту довкілля, взагалі не подавав ніколи. Олександр Камишин, це у нас міністр з питань, ну, міністр Техпром, теж декларації не подавав. Теж подавав там інформацію про певні зміни і так далі. Вио, міністра культури Руслан Кар... Карандієв ніколи не подавав. Оксен Лісовий, е... міністр освіти, не подавав. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, не подавав. Оксана Жолнович, міністр соцполітики, не подавала. Юлія Лапутіна, ветерани, не подавала. Марченко пан. Фінанси теж не подавав Денис Малюська, який у нас з серпня 2019 року вже міністр, тобто ну старожил, не подавав Олег Німчинов, міністр кабінету міністрів. Теж не подавав. Ну тепер щодо офісу президента. Найцікавіші нас люди, звичайно, це Зеленський Ермак. Ні, вони нічого не подали. Тепер Юлія Соколовська, заступниця керівника АП, не подавала. Також не подавав наш улюблений персонаж Ігор горжовква любітель походити в м м чужих м шевронах та ще й не на тій руці. Олексій Кулеба не подавав, Роман Машовець не подавала. Марія Вітушок не подавала. Прес-секретар Сергій Нікіфоров Зеленського не подавав. Подав заступник кірмака, такий собі Ігор Брусило, заступник керівника Олексій Дніпров. Ну, це таке пан Сибіга подав. Е, от, ну це таке. Там, чесно кажучи, нічого супер цікавого. Але нас, друзі, зацікавило, що мав нахабство подати свою декларацію Олєженька Татара. Чому нас ця людина більше це цікавить? Я думаю, пояснювати не треба. Це один з найбільш токсичних персонажів, про якого нещодавно колеги з української правди випускали дуже цікаве, абсолютно розслідування, де було показано, як він винаймає за якісь просто копійки. Одного з найбільших забудовників, які ще й пов'язані з Росією, елітні апартаменти в козині. І отже, друзі, що ж нам показує декларація господіна Татарова, яку він, напевно, подав, щоб показати всім, по перше, як он нас всіх на чоловічому статевому органі, так би мовити, вертів. А також щоб показати, може, я не знаю, американцям ще комусь. Подивіться, які є відкритий. Отже, друзі, у власності пана Татарова є ділянка в сері Соколівка площадю 1840 квадратних метрів. Також ще земельна ділянка в землі целі лісники площою дев'ятсот п'ятдесят чотири квадратних метра, що родини чотири паркомісця. Також квартира в Києві на 175 квадратів, які записані на дочку і сина, а також квартира в Ірпіні на 45 квадратних метрів. Також в декларації фігурує квартира на 101 квадратний метр, де зареєстрована сім'я Татарових, переписана скоріш за все на сестру господіна Татарова. Також зазначено, що частину року сім'я заступника голови ОП мешкає у орендованій частині таунхауса, дачного будинку, площою 2 квадратних метри, яку вони орендують у такого собі Сергія Гріщева. Ще одну частину на 300 ще квадратів вони орендують у Ніякого Коваленка Володимира Васильовича. Олег Татаров у нас вкладався під час війни цілих майже 9 мільйонів будівництво ТОВ фінансова компанія Житло Капітал. Це чотири квартири в місті Києві. І в 2020 році мадам, мадмоз, ні, мадам Татарова придбала Mercedes-Benz GLS 400 з за 24 мільйони гривень. Це при тому, що її. Дохід на основному місці роботи в Академії внутрішніх справ складав тільки 67 тисяч гривень. А дохід від підприємницької ніякої діяльності цілих 966 тисяч. Ну, як то так от не зовсім виходить, але тим не менше у дружини Татарова на рахунках 2,4 мільйона гривень та 610 тисяч на рахунках. У самого Татарова нібито близько півмільйона гривень та 321 тисяча 542 тисячі євро знаходяться на банківських рахунках. А в готівці, друзі, у пана Татарова майже. 5,8 майже 6 мільйонів гривень та 400 тисяч доларів. А у його дружини ще 5,1 мільйонів гривень готівкових коштів. Плюс ще з 22 2022 року мадам Татарова орендує квартиру в Словаччині площою 137 квадратних метрів. При цьому вказано, що Татаров у 22-му році заробив 830 там майже 840 тисяч гривень, а його дружина 363 тисячі з гаком. От така от цікава історія. Тобто, бачите, пан Татаров у нас. Ну, просто такий крес, який сидить на величезній кількості бабла в прямому сенсі цього слова. Тут би якраз задати, знаєте, оцей момент з Breaking Bad, де оце величезна купа бабла, і два чувака так. Тут просто типу, щоб полежать на такій кучі денег. Ще декларацію мав на хабство подати пан Ростислав Шурма, герой величезної кількості розслідувань, звинувачень в корупції його брата і так далі. Ну, Цей прекрасний персонаж у нас подав, до речі, декларації за 2021-2022 рік. Теж у нього там купа квартир і всього решта. Земельні ділянки, до речі, у його дружини є досі земля в Донецьку. Зараз, серпня, 22-го року, пані Шурма винаймає 402 квадратних метра будиночок в Німеччині, де й живе, де проживає з родиною. Да? Кілька крутих тачок, типу Тесла і так далі. Але давайте ж подивимося, скільки грошей. Є у пана Ростислава, отже, за рік роботи він заробив в офісі президента 415 тисяч 600 гривень, а його дружина ще 79 тисяч від підприємницької діяльності. От но найцікавіше, друзі, значить дивіться за банківськими вкладами. Він ще отримав там 200 з гаком тисяч і так далі. Але зверніть увагу, це хороша цікава нова схема, яка явно прослідковується у високопосадовців Зеленського. Отже, Ростислав Шурма. Позичив брату Олегу, друзі, ви вдумайтесь, 166 тисяч мільйона гривень, та 43,4 мільйона гривень позичила його дружина Юлія. Це, щоб ви розуміли, мова, я так розумію, про те. Що це от то, от саме кредитування на розвиток бізнесу, зокрема будівництво сонячних електростанцій. Це друзі, тих самих, по яких його звинувачують, що нібито він провернув схему, коли на окупованій території вже по суті діяли ці чи не діяли, ми навіть не знаємо ці електростанції. Вони точно не подавали електроенергію в українську електромережу, але держава продовжувала йому за це платити сотні мільйонів гривень. От тепер господин Рахамія, який у нас теж подав декларації за перший двадцять рік. Ох, у нього тут дуже багато. І земельні ділянки, величезна кількість, дачний будинок, квартира, нежиле приміщення в Миколаєві, нежиле приміщення величезне, яке володіє там з якоюсь там іншою людиною. І так далі. Три квартири три в Миколаєві там до речі. Рахамія задекларував прикраси у дружині брендів Карті, Булгарі, Чопорт. Правда, вартості не зазначив. Задекларував колекцію годинників Бріге, Ролікс, Брайтінг, Уліс-Нардін і так далі теж без зазначення вартості. Також в транспорт нього дуже багато. Мерседеси, квадроцикли, куча машин і так далі. Плюс з вересня 2019 року пана Арх... пані Архамія стала власницею офшорної компанії Global Bay Venture Limited Сейшельських островів. У Давіда Рахамі нібито зарплатка тільки в 2022 році склала 418 тисяч гривень. Задекларував він все 1,3 мільйона гривень на банківських рахунках, а у готівці тримає 2,7 мільйона гривень, 200 тисяч євро та 900 Тисяч доларів відповідно. От такі от цікаві інформації. Тобто, по великому рахунку, що ми вже бачимо зараз ці всього. Ну, По-перше, що ці люди мають величезні особисті статки, ці люди нічим, абсолютно ні в чому себе не навіть ті, які вже це сказали, нічим себе не обмежують, вони прекрасно продовжують отримувати прибутки, вони продовжують чудово жити. Бачите, їх родини всі майже мають уже орендовані. Елітні апартаменти в Європі в різноманітних її частинах, словаччині, німеччині там ще десь. Тобто, так сказати, запасний аеродромчик завжди є. І найцікавіше, да, друзі, що зверніть увагу, абсолютна більшість навіть з тих, кого ми знаємо, бо, повторюся, абсолютна більшість з тих, кого нас цікавлять, поки що свої декларації не оприлюднили. І ще побачимо, чи оприлюднять, бо скажуть, що як ми можемо, це ж війна, якщо хтось дізнається, нам срака. <гум> От таке, друзі. Тому вони всі мають величезні кількості, просто мільйони готівки. Я не знаю, чого вони тримають, і де вони їх тримають в сейфах там. Може, в банках маринують, як колись суддя Чаус? Чорт його знає, але подивіться: сотні тисяч доларів, сотні тисяч євро, мільйони, іноді десятки мільйонів гривень, які в готівці. От мені правда цікаво, де вони їх зберігають і чому? Навіщо вони в готівці? Невже вони, як державні діячі, які вже безальтернативно, скоро 5 років при владі, не вірять в банківську систему України? Чого ж вони всі сидять на тих грошах, як павуки? Ну а в цілому, друзі, до чого я веду? Я зовсім в жодному разі не хочу тут включати знаєте якийсь більшовицький пафос з криками а, -а, -а кровопівці, Поки народ там останню лапу доїдає, ви там ні. Дивіться, у кожного свій шлях, понятно, кожен там міг десь заробити, у когось є бізнес, і Повірте, якщо ви зараз будете когось там питати, вони вам будуть купу папірців приносити, як вони своєю важкою працею все це зробили. Деякі з них дійсно могли, якщо, наприклад, хтось працював колись в комерційних е в якихось компаніях. Питання не в тому. Питання в тому, що навіть оці урізані декларації, навіть ці декларації, які ще показали далеко, не всі показують одну. Дуже неприємну реальність, що кожного разу, коли ці люди приїжджають, наприклад, на Захід і починають е е з очима і Шрека розказувати про те, що дайте тут ми тут останній <кхм> без солі доїдаємо, дайте Україну ці бідні ненці, яка бореться з проклятим врагом. То як ви думаєте, друзі, якщо оцю цю кісточку кинули нам, ну щоб їх дає західним партнерам? Як ви думаєте, чи знають наші західні партнери про їх реальні статки, а особливо про ті статки, які не показуються тут, наприклад, в якихось криптовалютах? <гум> а це я нагадую за останніми всіма інформацією, яка є. От саме крипта є зараз головною, останньою такою фішкою всіх, так сказати, таких нечистих на руку людішок. Раніше це були різноманітні там офшорчики, а зараз саме це. Тому я до чого веду, друзі? Я веду до того, що ці люди. Кожного разу, коли вони от так от представляють країну і от так виглядають, вони мають розуміти, що їм не те, що вони вірять, тому що це нормально. Американці самі прекрасно розуміють, що типу, якщо такі розумний, покажи мені де мені, де, де твої гроші. Питання в тому, що ці люди не виглядають як лідери країни, яка бореться, яка дійсно кладе на алтар перемоги все, що в них є. Ні, ці люди виглядають як ті, які сидять на купах грошей, і при цьому... Продовжують ні в чому собі не відмовляти, але жити так, ніби вся решта світу їм щось винна. Якщо ми думаємо, друзі, що це не впливає на рішення. Якщо ми думаємо, що це не впливає на те, з яким глибинним настроєм на нас дивляться в естеблішменті інших країн, ну тоді, друзі, мені здається, ви. Погано розуміти людську психологію, і це, друзі, повторюсь тільки початок, тільки кілька днів з 10 грудня, буквально які пройшли. Ну, найбільше ми, звичайно, будемо очікувати декларації пана Єрмака і пана Зеленського. Я правда не сумніваюся, що там не буде всього того про що нас більше все і цікавить. Але тим не менше, хоч щось то має бути, тому що ще з 20-го року ми не знаємо, скільки ж заробляє наш найвидатніший лідер сучасності та найкращі, найліпші люди країни, які його. Оточують. І ще раз дякую всім небайдужим українцям, які голосували в петиції за те, щоб відкрити повністю декларації, які тиснули на владу. Оце, до речі, приклад того, як треба діяти, друзі. Суспільний загальний тиск змушує цих людей реагувати. Оце те, про що я кажу: не будьте байдужими і не мовчіть. Через рейтинги змушувати їх бути відкритими і відвертими. Ну що ж, очікуємо нових відкриттів і викриттів. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, не забудьте його полайкати. Підпишіться на цензор.нет, наш канал Кращої української аналітики в Ютубі. Якщо у вас є така можливість, ставайте спонсорами нашого видання, а також підписуйтесь на канал Шоу Пісики. Дякую вам за увагу. Не будьте байдужими.